звучна хвилин. Можливо, зможеш зрозуміти, чому так важливо з тобою говорити. Про що, яка різниця говорити з тобою? Вже є в мене така радість побачити тебе. На світі є таємна річ, де серце з серцем розмовляє. До зустріч день розлукані, твоє ім'я моє бажання. І це не тільки почуття, усе тобі моє кохання, твоє життя. Чекаю я.